Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. У Тернополі відзначають День державного прапора України. До Тернополя з безкоштовним концертом приїхали 16 учасників ансамблю українського танцю «Юність» з Нью-Йорка. У котельні на вулиці Лесі Українки в Тернополі встановлюють 3 котли, які цілодобово подаватимуть гарячу воду. Півтори тисячі тернополян прийшли сьогодні на театральний майдан міста, де відбулося освячення та підняття державного прапора України. Церемонія розпочалася о 10-й годині. Як піднімали синьо-жовтий стяг, бачила наша знімальна група. Перед пам'ятником борцям за незалежність вишикувалися військовослужбовці Тернопільської артилерійської бригади, Національної гвардії, поліції, ліцеїсти. На сходах драмтеатру імені Тараса Шевченка прапороносці та діти в національних строях з розправленим державним прапором України. Вносять державний прапор України. Священники освячують його. Піднімають державний прапор України представники обласної та міської влади, військовослужбовці. Хор імені Івана Кобилянського, хор «Заграва» та військовий духовий оркестр виконують державний гімн України. Завершили церемонію вшанування державного прапора України покладанням квітів. А після цього біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося нагородження обласними мистецькими преміями. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. День державного прапора України відзначають щорічно 23 серпня, згідно з указом президента України Леоніда Кучми, від 23 серпня 2004 року. Про історію українського стягу розповість Дар'я Кінша. Третє серпня 1991. Після провалу путчу у Москві народні депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вперше вносять український стяг до сесійної зали Верховної Ради. Відзначати День прапора стало у 2004-му. Указом президента України Леоніда Кучми його закріпили в календарі. З 2009-го вже за президентства Віктора Ющенка його святкують урочисто. Перше на міжнародній арені синьо-жовтий стяг підняли у лютому 1994-го в Норвегії. Тоді 16-річна українська фігуристка з Дніпра Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Ми видержали. 6 лютого 1996 року українські полярники підняли прапор над антарктичною станцією «Академік Вернадський». Наприкінці 1997-го знамено побувало в космосі разом з першим космонавтом України Леонідом Каденюком, який здійснив політ на американському кораблі «Коламбія». Минулого року прапор встановив 2 рекорди – в Києві, де його розгорнули на 2 кілометри 700 метрів, та в Дніпрі, де на флагшток підняли найбільший стяг, який коли-небудь майорів над українським містом – 12 на 18 метрів. Під синьо-жовтими прапорами пройшла революція гідності і досі триває боротьба за незалежність. Українські бійці піднімають національну символіку на звільнених територіях. Синьо-жовтий стяг неодмінно супроводжує українців на всіх змаганнях. Дар'я Кінша. Новини на Суспільному. Тернопільські військові, які служать на сході України, привітали українців з Днем державного прапора та Днем незалежності України. Офіцери, солдати та сержанти 44-ї окремої артилерійської бригади прочитали вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». На бойовій техніці підняли 3-метровий синьо-жовтий прапор. Вітання від усіх військових цієї бригади у відеозверненні передали командир тернопільських артилеристів Сергій Баранов та пресофіцер 44-ї бригади Юрій Куль. Шановні військовослужбовці, побратими, громадяни України, сьогодні ми з вами святкуємо найвизначніші і найбільші державні свята у непростих умовах. Але незважаючи на складності, ми – захисники України.
готові платити за свободу і віру найдорожчу ціну. Свято берегти пам'ять про всіх, хто здобув її для нас. Єднаємося, допомагаємо одне одному, захищаємо, будуємо разом міцну державу. Слава Україні! Вітаємо сьогодні всю Україну з Днем Державного Прапора, з Днем Незалежності України. Зичимо, щоб наша держава від Сходу до Заходу була незалежна, самостійна, сильна, суверенна держава. І сподіваюся, що так воно буде, тому що ми на своїй Богом даній землі. Хлопці, які сьогодні захищають нашу країну на Сході держави, неодмінно виконують поставлені завдання. І ми передамо нашу державу незалежну, сильну, таку, яку отримали в спадок від наших дідів українців. До Тернополя з безкоштовним концертом приїхали 16 учасників ансамблю українського танцю «Юність» з Нью-Йорка. Концерт приурочили до Дня прапора України, розповів балетмейстер Григорій Момот. Наша знімальна група побувала на генеральній репетиції колективу. Ярослав Левицький родом з Теребовлі, з 2011-го живе в штаті Нью-Джерсі, працює в порту. Він розповів, як колектив готувався до цього виступу. Десь так місяців три ми мали репетиції по 3 години в день, з 7-ї вечора до 10-ї, пів 11-ї вечора, 3 рази в тиждень. А от так завжди, не перед Україною, а так ми завжди маємо раз в тиждень репетицію десь 2-3 години. Ми хотіли більше провести танців сюди. А в нас ми танцюємо в Америці на менше пар, і ми міняємося. А тепер ми привезли більше пар, і нам потрібно було догнати, які пари не знали цього конкретної якогось танцю, щоб вони вивчили з нами і були більш приготовані професіональніше. Ми чекаємо, що людям дуже сподобається, що вони побачать, що теж на за кордоном люди теж підтримують нашу культуру і займаються українськими танцями і стараються, щоб наша культура не вимирала, навіть якщо ми виїжджаємо за кордон. Керівник ансамблю «Юність» Григорій Момот каже, в Тернополі учасники хотіли виступити протягом 10 років. У нас в програмі майже 11 танців різні. У нас є закарпатський, бойківський, поліський, гуцульський, Буковинський, Центральна Україна, сольні танці. Ну, ніби так, як ми пов'язали все в нас. На кожний танець у нас є костюми, дуже багато передівання. Я надіюсь, що ми сьогодні, надіємося, що ми сьогодні то все вкладемося, і воно швидше буде. І що ми, я думаю, на годину-півтори ми той концерт сьогодні зробимо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами керівника колективу «Юність», на організацію концерту українська діаспора у Сполучених Штатах Америки зібрала понад 20 тисяч доларів. У котельні на вулиці Лесі Українки в Тернополі встановлюють 3 котли, які цілодобово подаватимуть гарячу воду, повідомив головний інженер комунального підприємства теплових мереж «Тернопільміцтеплокомуненерго» Віталій Грубенюк. До котельні під'єднані будинки мікрорайону Східний на вулицях Лесі Українки, Протасевича, Довженка, Слівенської, Героїв Крут та бульварі Данила Галицького. Вартість реконструкції котельні – 2 мільйони 150 тисяч гривень. Триватимуть роботи місяць. Більше про це у сюжеті. Це котельня по вулиці Лесі Українки. Сюди сьогодні привезли 2 котли потужністю 12 мегаватт і 1 потужністю 6 мегаватт. Це високотехнологічне обладнання, яке дасть можливість зекономити енергоресурси і подавати мешканцям нашого міста, нашим споживачам цілодобову гарячу воду. Котельня буде працювати повністю в автоматичному режимі без операторів. Цей проект вартує 2 мільйони 150 тисяч. До початку опалювального сезону котельня буде запущена і всі споживачі наші отримують тепло. Працюють 6 монтажників. Варимо пластину, щоб підняти котла і витягнути труби. Вже 2 зварилися там і 4-кратом будемо піднімати. І потім будемо виймати труби. Я думаю, що ми цю роботу зробимо за сьогодні. Котельня по Лесі Українки збудована у 1968 році. І з того часу її не ремонтували, повідомив Віталій Грубенюк.
За його словами, ремонтні роботи цьогоріч розпочали у травні. Тоді по вулиці Лесі Українки замінили труби централізованого опалення. Нині триває другий етап, який передбачає реконструкцію котельні. І під час третього етапу, який завершиться у жовтні 2020 року, встановлять індивідуальні теплові пункти з приладами обліку теплової енергії. Цей проект фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. Його вартість 15 мільйонів, з них 10 мільйонів гривень – кредитних коштів і 5 мільйонів – грантових, які не потребують повернення, повідомив Віталій Грубенюк. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. До централізованого опалення в Тернополі підключено 760 будинків. Це майже 42 тисячі квартир, повідомив заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів. До котельні на вулиці Лесі Українки під'єднано 25% споживачів від загальної кількості в Тернополі, зазначив Віталій Грубенюк. На Гаївському мості в Тернополі сьогодні під'єднали новий водопровід, вартість якого 400 тисяч гривень. Про це повідомив директор товариства «Тернопільміськбуд», який виконав це в робіт, Юрій Левкович. Це відбувається під час реконструкції Гаївського мосту. Через водопровід воду отримують споживачі мікрорайонів Дружба, Березовиця та сіл Кутківці, Пронятин, повідомила прес-секретар комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Федорців. Це Гаївський міст. Тут протягом 3 місяців будували новий водопровід протяжністю 400 метрів. І сьогодні його під'єднують. Переключаємо існуючий водопровід на ту відку, яку ми збудували. Так що вже відка води буде йти по новому напрямку. І це нам дасть змогу забирати цю трубу, яка прокладена на самому шляхопроводі і продовжувати тоді роботи на самому шляхопроводі. На ремонтні роботи з міського бюджету виділили 7,5 мільйонів гривень. З них використали 6 мільйонів 400 тисяч гривень, каже Юрій Левкович. Ми в цьому році плануємо зробити 2 опори і перекрити половину моста, якщо, звичайно, буде те фінансування. Якщо б було фінансування, ми б могли повністю завершити шляхопровід в цьому році. Всі роботи проводяться за кошти, які виділили з міського бюджету. Тому, коли буде готовий міст, невідомо. Держава до цього часу так не профінансувала жодної копійки по реконструкції. Всі роботи ведуться за рахунок міського бюджету. І не дивлячись на багаторазові звернення, ми продовжуємо далі звертатися, наголошуючи на тому, що через даний міст проходить 2 міжнародних європейського значення траси – Е85 і Е50, і національного значення. Даний міст залишається, ремонт стану даного моста залишається проблемою чомусь тільки міста Тернополя. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вартість об'єкту – 220 мільйонів гривень. Тендер на проведення робіт на суму 186 мільйонів виграло товариство «Тернопільміськбуд», повідомив його директор Юрій Левкович. Гаївський міст – це частина траси міжнародного значення. Його збудували в 1967 році, повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Турніром пам'яті зміні футболу вшанували поліцейські області колег, які загинули під час служби, Олександра Рудика та Андрія Чернятинського. Сьогодні минає 3 роки з дня їхньої смерті, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. У турнірі взяли участь 4 команди. Перше місце здобули працівники Нацполіції Тернополя, друге – працівники розшуку, третю сходинку посіли бійці операції об'єднаних сил. Сьогодні нашій державі ми вшановуємо пам'ять співробітників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Не обійшла ця трагедія і наш регіон. Саме в ці дні, рівно 3 роки тому, загинули трагічно Рудик Саша і Чернятинський Андрій. Загинули хороші сини своїх батьків і батьківщини, загинули хороші колеги, хороші батьки, хороші чоловіки. Саме в їх пам'ять ми сьогодні і проводимо цей турнір. І хочеться вірити, що він стане, по-перше, регулярним, по-друге, з кожним роком все більше команд будуть приймати участь. І зі своєї сторони я обіцяю, що пам'ять про них в наших серцях залишиться назавжди. Після завершення футбольного турніру поліцейські вирушили на кладовище, де поклали квіти на могили правоохоронців та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
У Тернополі розпочався турнір з волейболу пам'яті Сергія Юрія. Змагання відбуваються в спортзалі Тернопільського національного економічного університету. Участь беруть 4 команди – 2 з Тернополя, 1 з Рівного та 1 з Луцька. У першій грі команда тернополянок «Галичанка-2» зіграла зі спортсменками з Рівного. Команда «Галичанка-ТНЕО-2» поступилася рівненській Регіні з рахунком 3-0. Помічник тренера команди тернополян Олена Туркула – гру своїх підопічних коментує так. Ми очікували, що може бути таке, що гра не вдасться в дівчат, бо дуже велика була вже перерва. Сезон давно закінчився і дівчата після збору ще не набрали з м'ячем тої форми, яка має бути. Тренер рівненської команди Регіна Дмитро Юрченко каже, це перша гра його підопічних після літніх зборів. Багато хто не виконав те, що від них вимагалось насправді. Хоча всі дівчата старались, молодці. Тобто поки що я задоволений. Мені головне було зараз перевірити їхній емоційний, психологічний і фізичний стан. А тактично це ще будемо працювати. Співорганізатор турніру пам'яті Сергія Юрія Віталій Ігнатенко розповів, такі змагання проводять вшосте. Це один з етапів підготовки команд до чемпіонату України. Тут зараз чотири команди, дві з тернопільські галичанки, дві, і Регіна Рівне, і Волинь команда, призер чемпіонату України, так що тут досить серйозна буде, так сказати, заруба якогось волейболісти. Головний суддя турніру Петро Раца приїхав на змагання з Чернівців. Він тренував Сергія Юрія з 60-х років минулого століття. Сергій Ілліч – хлопець бідовий, без батька. Він хлопець бідовий, без батька. Не знав слова «велосипед». Пішки діставався до села Римгач. Там був 8-й, а в 8-10 класі він переїхав. В районному центрі в нас, в Новоселівці. Він прийшов в секцію волейболу до мене, я його взяв і ми дружили все своє життя. Він став мудрим, освіченим, незрівнянної доброти людиною, чим пишається вся Федерація волейболу України. Гордиться вся Федерація волейболу України. Триватиме турнір 3 дні. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра о 12-й годині гратимуть команди Волинь з Луцька та Тернопільська Галичанка-2. О 14-й відбудеться поєдинок Регіни з Рівного та Галичанка-1 з Тернополя. У неділю 25 серпня об 11-й годині зіграють команди Волинь-Регіна та о 13-й Галичанка-1, Галичанка-2. Переможця визначить за кількістю набраних очок. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.